Це місце називають український Стоунхендж. Це кам'яна могила. Вона знаходиться біля міста Мелітополь у Запорізькій області. Периметр цієї гори майже 3 кілометри. Висота сягає 12 метрів. Тут знаходиться близько 3000 каменів різних розмірів, усіяних унікальними стародавніми зображеннями – петрогліфами. Фактично, це найбільша в світі бібліотека на камінні просто неба. Протошумерські піктограми – зерно, ячмінь, колесо, плуг та пиво – вперше з'явились саме тут. Кожний антрополог вам скаже, що з цього народжується все, що сьогодні нас оточує. У 1942-43 роках тут особисто працював Герман Вірт, творець Аненербе, окультної німецької організації з вивчення спадщини предків. Хоча Арату шукати хочеться і треба шукати. Важливою була кам'яна могила і для запорозьких козаків. Як правильно дихати та зберігати спокій в обмеженому просторі, ми розкажемо в цій програмі. Під час перебування на кам'яній могилі можна потрапити у часову воронку та побачити власне минуле.